чудесно славити Господа. Ça a été vraiment, c'est fantastique vraiment de louer l'Éternel. А ще краще його славити разом. C'est encore mieux de le louer ensemble. А ще краще славити його різними народами. C'est encore mieux de le louer vraiment plusieurs nations. Тому що Бог творець народів. Parce que c'est Dieu qui nous a tous créés. Амінь. Amen. Моя французька сьогодні краща? Mon français est vraiment mieux aujourd'hui. Хорошо. Ouais. Знаєте, давайте ми помолимося за слово. Prions pour la parole. Дорогий Господь, благослови слово сьогодні. Боже, благослови, Господь, наші уста, переклад, Господь. Благослови, щоб дійсно Твоя мудрість була сьогодні серед нас. Боже, проговори до нас на цьому місці, в наше життя, те, що Ти бачиш, так, як Ти хочеш, в ім'я Ісуса Христа. Боже, благословляємо Тебе, Христос, і дякуємо Тобі, Ісус, за те, що ми маємо цю привілегію перебувати в Твоєму Слові, в ім'я Ісуса. Амінь. Тема, на яку ми сьогодні будемо говорити. Thème d'aujourd'hui. Виберіть, кому служити. Виберіть, кому служити. Ouais, choisir. Bon. Зрозумів? Choisir qui servir. Ви знаєте, і я би хотів відкрити книгу Ісуса Навина. Je veux vraiment lire dans le livre de Josué. Мені подобається, як хтось з пастирів каже, як приємно чути цей шелест листочків Біблії. Щось я слабо чую. C'est vraiment merveilleux d'écouter la parole de Dieu. Ісус Навин, 24 розділ. Josué 24, le verset 14. Пару слів до цього в контекст. On va vraiment lire quelque chose de ce contexte. Ви пам'ятаєте, що ізраїльський народ прийшов в Єгипет. Vous vous rappelez que la nation d'Israël est partie en Égypte І там Бог їх помножив. et Dieu les a multipliés là-bas. Що мені подобається, ті утиски, які були там, вони не впливали на їхній ріст. Ça lui plaît vraiment la manière dont ils ont vécu là-bas. Вони все одно росли. Malgré ça, ils ont Вони дуже помножились. Ils se sont multipliés abondamment. І Біблія говорить, що вони вже вийшли великим народом. Et la Bible dit que c'était vraiment une très grande nation en Égypte. І Бог дав їм, він сказав, обітницю, землю обіцяв. Et Dieu leur a promis de leur donner la terre. І Мойсей передав цю естафету Ісусу Навину. Et Dieu a transféré ça à Moïse, cette nouvelle. І Ісус Навин прийняв це покликання Et Dieu a fait vraiment des appels. і пішов вести народ. Et c'est parti vraiment à la nation de Dieu. Те, що вони мали зробити, це забрати землі, які їм належали. Ce que vous devez faire, c'est prendre vraiment la terre qui vous appartient. І Біблія показує, є щось, що Бог дає тобі, але ти мусиш це взяти. La Bible nous dit que Dieu t'a déjà donné quelque chose, mais tu dois prendre de cela. Вони змушені були перейти річку Йордан. Ils doivent vraiment partir vraiment à cette rivière Вони ввійшли в ці землі. et prendre vraiment quoi ça, quitter cette terre Почали з Єрихону, et commencer vraiment leur vie. потім інші міста, Et encore une autre place і потім зупинились. et s'arrêter enfin. І ми приходимо в 24 розділ. On va lire Josué 24. І у 24 розділі описується мова Ісуса Навина, Dans ce verset 24, on parle vraiment de la pensée de Dieu. коли він вже був в кінці свого життя. Comment il a vécu vraiment ces derniers moments. Знаєте, люди старшого віку мають мудрість. Savez-vous que les grandes personnes ont la sagesse І він ділиться цим своїм народом. et ils partagent avec la population qui leur entoure. І він знову їм починає показувати всю ізраїльську історію. Il a commencé à partager vraiment l'histoire de l'Israël. Згадує Se rappeler vraiment з часів Авраама d'Abraham і закінчує аж цими землями, де вони зараз. et jusqu'à ce que bon, l'histoire on n'est pas unique. І 14 вірш. Et le verset 14. А тепер бійтеся Господа і служіть йому в невинності та в правді, і повідкидайте богів, яким служили ваші батьки на тому боці річки та в Єгипті, і служіть Господу. Josué 24, le verset 14, nous lisons au nom de Jésus. Maintenant, craignez l'Éternel et servez-le avec intégrité et fidélité. Faites disparaître les dieux qu'ont servi vos pères et d'autres côtés du fleuve en Égypte et servez l'Éternel. Amen. І так він говорить, в першу чергу каже, бійтеся Бога. En premier lieu, nous devons vraiment craindre l'Éternel. Англійський переклад каже, поважайте його. Les Anglais disent vraiment, il faut vraiment le craindre, quoi. Ви знаєте, як я можу поважати Бога? Comment je dois craindre l'Éternel? Тут сказано, служи в невинності і в правді. On doit vraiment être, bon, le chercher vraiment avec toute franchise, quoi. Що таке невинність?
Bon, vous comprenez ce qu'il vient de dire? Це... Science. В чистоті, да, чистота. Що таке чистота? La pureté. Російський переклад каже в чистоті і іскренності. La pureté vraiment est bien. Що таке чистота? Qu'est-ce que c'est la pureté? Це означає, що те, що Біблія називає гріхом, в моєму житті відсутнє. La pureté est que la Bible nous dit vraiment jeter vraiment le péché. Що таке означає служити в правді? Bon, le vrai adorateur, c'est quoi? Це означає бути істинним, справжнім. C'est vraiment être le vrai adorateur. Тобто я є такий, як я є всюди. Tel que je suis là. Нема такого, що в церкві я один, вдома я інший. Il ne faut pas être vraiment à l'église, tu es quelqu'un d'autre, à la maison, tu es aussi un autre. Але в церкві я такий самий, як я і в житті Il faut вдома. vraiment être constant. Він каже, служи Богу в правді. Il dit vraiment louer l'éternel avec toute franchise. Будь правдивий. Soyez vraiment constant. І будь чистим від Soyez гріха. vraiment saint et partout. Ісус Навин, він робить цей виклик до ізраїльського народу. Dieu vraiment a fait vraiment l'appel à la nation d'Israël. Він каже, дивіться, що Бог вже зробив. Regardez vraiment ce que Dieu a déjà fait pour vous. А тепер прийміть рішення. Et maintenant, prenez une décision. Поважайте його Craignez-le і не зупиняйтесь на цьому. et ne vous arrêtez pas. Але служіть йому Et louez-le в чистоті dans la sainteté і в правді. et sincèrement, quoi. А потім він з ними починає таку розмову. Et après, il a commencé vraiment І à давайте parler зачитаємо avec eux. 15-й вірш. Dans Josué 24, 15e verset. А якщо це зле в очах ваших служити Господові, виберіть собі сьогодні, кому ви будете служити. Чи богам, яким служили ваші батьки на тому боці річки Йордан, та чи богам аморейським, чи ви сидите, в чийому краї ви сидите. Але я, знаєте, англійський переклад каже, а що до мене, я і мій дім будемо служити Богові. Et si vous ne trouvez pas bon de servir l'Éternel, choisissez aujourd'hui qui voulez-vous servir. Le Dieu que servaient vos pères au-delà des fleuves, au Dieu des Araméens, au pays duquel souhaitez-vous habiter. Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Amen. І так він ставить людей перед рішенням. Il a mis vraiment les gens devant la décision. Знаєте, наше життя складається з етапів. Notre vie est divisée en étapes. І між кожним етапом Et є момент рішення. au travers de chaque étape, il y a le moment de la décision. Ми говоримо про те, що ми є люди, які мають мати мрію в своєму житті. Nous sommes des gens qui doivent avoir vraiment le rêve dans leur vie. Ми маємо бути людьми, які мають мати бачення в своєму Nous житті. devons vraiment avoir une vision dans notre vie. І я фокусую своє життя, щоб здійснити цей задум. Et nous nous focalisons vraiment pour avoir vraiment ce que nous rêvons. Я роблю все можливе, щоб досягнути тої мети, яку Господь ставить переді мною. Et nous faisons vraiment de nos mieux pour vraiment joindre vraiment ce que Dieu a déjà prévu dans notre vie. І от приходить час, коли Бог знову приходить, як через Ісуса Навина, і каже, оприділися. Il y a aussi un temps que Dieu vient dans notre vie. Український переклад каже, вибери собі. Et la tradition ukrainienne dit vraiment faire le choix vous-même. Знаєте, мені подобається англійський, там сказано, прийми рішення. Ça lui plaît vraiment l'anglais, là où il dit vraiment prenez vraiment la décision. Не просто вибирай, ти прийми рішення. Ce n'est pas rien que choisir, mais prendre vraiment une vraie décision. Якому Богу ти будеш служити? Quel Dieu tu vas servir? Але він дає свій приклад. Il donne un exemple. Я буду служити Богу, Moi, je vais servir l'Éternel, mon Dieu. моїх батьків, Le Dieu de mes pères, Богу істинному. le vrai Dieu. Я приймаю рішення Je prends la décision. служити правдивому Богу. Servir le vrai Dieu. Знаєте, в цьому житті є багато різних ідолів, Vous savez, vraiment, dans cette vie, il y a beaucoup des idoles. багато різних релігій. Il y a beaucoup de religions. Але є один правдивий Бог. Mais il y a un vrai Dieu. Є одна істина. Il y a vraiment une seule décision. Знаєте, і Бог приходить і каже, оприділися, ти з ким? Dieu vient et dit, toi, tu es avec qui? Choisissez vraiment Знаєте, votre camp. чому це так важливо? Pourquoi c'est très important? Тому що за рішенням стоїть велика сила. Parce que vraiment, sur la décision, c'est une très grande force. Дуже важко людям, які живуть в неопределенності. C'est vraiment très difficile pour les gens qui vivent vraiment sans... Людина, яка вагається, чи то зробити, чи то Les gens qui зробити. ne savent pas quoi faire. Чи бути на цій стороні, чи бути на цій Être à ses стороні. côtés, être à gauche ou à droite. Чи бути насправді біблійним християнином, чи бути так собі. Être vraiment un vrai chrétien ou bien être comme ça en l'air.
Це важка боротьба. C'est vraiment très difficile. І Ісус навіть знає, що це важка Mais боротьба. Dieu sait que c'est difficile réellement. Тому Він приходить до них і La говорить, raison pour laquelle il вибери, vient, il dit choisissez. вибери і ріши для себе. Choisissez, prenez une décision. Якщо ти з Богом, будь з Богом. Si tu es avec Dieu, sois avec lui. Але якщо ти з Богом, викини всіх Si ідолів. tu es avec Dieu, jette tout le reste. 16-й вірш. Le 16e verset. І відповів народ і сказав йому, борони нас, Боже, покинути Господа, щоб служити іншим богам. Le peuple répondit et dit, loin de nous la pensée d'abandonner l'Éternel et de servir le Dieu. Ви знаєте, коли збирається народ Божий, є якась особлива атмосфера від Бога. Lorsque la population de Dieu vraiment se regroupe, il y a toujours une atmosphère là de Dieu. Коли ми славили його сьогодні, ви відчували атмосферу, Lorsque nous les louons là, vous n'avez pas ressenti quelque chose, sa présence. Quoi. і вона не закінчилась. Et cette présence n'est pas vraiment terminée, cette joie. Бог, Він присутній тут. Et Dieu, il est en ces lieux ici. І знаєте, і в цій атмосфері дуже легко приймати правильні рішення. Et cette atmosphère, vraiment, c'est vraiment très mieux de prendre vraiment une décision. Амінь. Amen. І вони так само прийняли рішення. Eux aussi, ils ont pris la décision. І вони сказали, борони нас, Боже, служити іншим богам. Ils ont dit vraiment, on va servir le Dieu et non pas les autres. Ми будемо служити Богу Авраама, Ісака, On va Якова. servir le Dieu d'Abraham et d'Isaïe. Ну ви знаєте, коли ми читаємо далі історію, Et vous connaissez lorsqu'on lit vraiment après, Ісус навин попереджує їх. et Dieu les a prévenus. Він каже, я не знаю, чи ви втримаєте це рішення. Il dit vraiment, je ne sais pas si vous avez pris vraiment cette décision. Він говорить, будуть обставини, які будуть диктувати вам умови. Il dit vraiment, il y aura des obstacles qui vont vous mettre à l'épreuve. Іншими словами, En d'autres paroles, кожне твоє рішення буде випробуване. chaque décision vraiment doit être approuvée. Ви знаєте, рішення приймаються нелегко, La décision n'est pas vraiment facile à prendre, але відстоюються ще важче. mais c'est aussi vraiment, Коли ти їх, встоятися в них, треба ще більше сили. ouais, il faut encore vraiment se reposer. Quoi. Знаєте, але Біблія говорить, La Bible dit, якщо ти з Богом, si tu es avec Dieu, Він дає тобі сили. il te donne la force. Якщо ти з Богом, Si tu es avec Dieu, Він дає тобі сили, il te donne la force щоб ті правильні рішення, які ти прийняв в pour своєму que tu puisses житті, prendre de vraies décisions dans ta vie, щоб ти залишився вірним. pour que tu puisses rester vraiment croyant. Амінь. Amen. Тому для нас важливо зрозуміти, з ким я. La raison pour laquelle c'est très important en tant que chrétien de connaître vraiment avec qui nous sommes. Чи насправді я з Богом? Certainement nous sommes avec Dieu. Якщо я з Ним, то Si je suis avec Dieu, яким чином я служу Йому? comment je dois le chercher, le louer, l'adorer? Що я для цього роблю? Qu'est-ce que je dois faire pour cela? Ви знаєте, читаючи далі цю історію, Si vous lisez vraiment toute cette histoire, ми бачимо якби основу, чому народ приймає таке позитивне рішення. nous voyons pourquoi les gens prennent vraiment des décisions positives. Тому що вони починають перечисляти, що Бог зробив для них. Parce qu'ils se sont rappelés vraiment tout ce que Dieu a fait dans leur vie. У нас нема часу читати всі ці вірші. On n'a pas vraiment le temps de tout lire. Ви маєте Біблію, 24 Vous avez розділ. le Bible, vous allez vraiment lire le Ви Josué собі 24. прочитаєте. Lisez même à la maison. Але ви побачите там таку хронологію. Vous allez voir vraiment cette chronologie. Спочатку Ісус Навин показав історію Bon, on nous dit vraiment cette histoire. і дав виклик про рішення. Et vraiment, Dieu fait un appel, vraiment. І потім народ ізраїльський сказав, що Бог зробив в їхньому житті. Et la nation d'Israël a dit vraiment qu'est-ce que Dieu a fait dans leur vie. І тому вони сказали, ми хочемо служити цьому Богу. Et ils ont pris la décision que nous voulons louer l'Éternel. Ви знаєте, є підстава для прийняття рішення бути з Богом. Il y a de ce temps-là, il faut prendre vraiment la décision vraiment d'être avec Dieu. І це в першу чергу Його Слово. Et la première des choses, c'est la parole de Dieu. Це в першу чергу ті діла, які Він зробив. C'est la parole de Dieu, vraiment, ce qu'il fait vraiment dans nos vies, ce qu'il a fait. Це ті чудеса і знамена, які Він робив в попередніх Ce qu'il a fait поколіннях. vraiment avec les anciens, le Moïse et les autres. І це те, що Він робив в нашому Et житті ce qu'il тепер. continue encore à faire dans notre vie. Тому якщо я запитаю, чи є у вас ваша історія з Богом? Et si je vous demande, avez-vous vraiment une histoire avec Dieu? Чи маєш ти Божі зустрічі в своєму житті? Avez-vous déjà rencontré Dieu dans votre vie? Чи ти бачив руку Божу в твоєму житті? Avez-vous vu vraiment la main de Dieu dans votre vie? Коли ти був в певних обставинах, молився, і ти бачиш, як Бог втрутився в ці Lorsque обставини. vous avez vraiment eu des obstacles, vous avez prié, avez-vous vu vraiment la main de Dieu? Чи є серед нас такі люди, які мають свою Est-ce qu'il y історію a з de Богом? ces gens-là parmi nous qui ont vu vraiment la Ви main de Dieu знаєте, dans leur це vie? те, що було тут. C'est ce qui est écrit dans la Bible. Цю історію треба пам'ятати. L'histoire vraiment qu'il faut retenir. Краще записати. Ou mieux encore écrire. Тому що коли прийдуть часи випробувань, Lorsqu'il y a encore le temps vraiment, історія твоя з Богом поможе тобі встояти. ton histoire, Dieu va vraiment t'aider
à le sceller. Не твої емоції, Pas tes émotions, не твої приємні переживання, коли ми зараз тут разом. pas vraiment tes besoins, Але та підстава історії і слави Божої, mais ton histoire avec Dieu. вона буде тим, знаєте, корнем, цим фундаментом для рішення твого. Ça sera vraiment fantastique pour ta décision de les servir. Тому для нас важливо пам'ятати, що Бог створив в твоєму C'est житті. vraiment très important de connaître ce que Dieu fait dans notre vie. Амінь. Amen. І коли ми перелистаємо Біблію Lorsque Ah. nous lisons dans la Bible encore, через книгу суддів, lorsque dans la Bible, і інші книги, і всі книги царів, ainsi que d'autres chapitres, d'autres écrits, і аж прийдемо в книгу Другу Хронік, nous allons lire dans 2 Chroniques, то ми побачимо, що ж було з ізраїльським народом. nous allons voir vraiment ce que Dieu a fait vraiment avec la nation d'Israël. Сталося те, що їм казав Ісус Навин. On va voir vraiment. Вони не залишилися вірними. Ils n'ont pas, bon, Dieu ne les a pas abandonnés. Були випробування, Il y a eu vraiment des obstacles. і в історії були вірні царі, Et cette histoire vraiment a été vraie. і були царі, які відходили від Бога. Il y a eu vraiment de ces gens-là qui sont partis chez Dieu. Ну ви знаєте, історію пишуть L'histoire écrit Божі лідери. le leader des dieux. Історія змінюється через Божих людей. L'histoire vraiment s'échange à l'histoire. І навіть коли приходить криза, Lorsque la crise vient, Бог шукає людину, на яку він може довірити це пробудження і відновлення. Dieu cherche vraiment les gens qui vont vraiment le servir, quoi, malgré les difficultés. І якраз друга книга Хронік описує цей час. On va lire dans les Bibles des Chroniques, c'est vraiment tout est écrit. bien 15 розділ. là-bas. Le verset 15, Ви собі його вдома перечитаєте всього. Chronique 15, vous pouvez vraiment lire ça à la maison. Знаєте, а перед тим ще 14 візьміть. Avant ça, on peut lire encore le 14. І в 14 розділі з першого вірша Le 14e verset, le premier chapitre, починається історія царя Аса. il y a l'histoire d'Asa. Сказано, і робив Аса добре, вгодне в очах Господа Бога свого. Abidja se coucha avec ses pères et on l'enterra dans la ville de David. Et Asa, son fils, régna à sa place dans son temple du pays, fut reposé pendant 10 ans. Другий вірш. Deuxième verset. Він відсунув всі жертвенники чужих богів, пагірки, порозбивав кам'яні стовпи для божків і постинав святі дерева. Asa fit ce qui est bien et droit aux yeux de l'Éternel, son Dieu. Наказав він Юді звертатися до Господа Бога батьків своїх і виконувати Його закони і заповіді. Il fit disparaître les autels et l'étranger et les autres lieux, et il brisa le statut et habita les idoles. І повсував він зі всіх юдиних міст пагірки та подоби сонця, і заспокоїлось царство при ньому. Et il ordonna à Juda de rechercher l'Éternel, le Dieu de ses pères, et pratiquer la loi et le commandement. Ви знаєте, ідолопоклонство приносить хаос в життя людей. Vous savez, vraiment, les idoles, vraiment, ça brise nos vies. Коли ти не знаєш, кому служити і поклонятися, приходить хаос. Si vous ne savez pas qui chercher, qui louer, il y a vraiment un chaos dans la vie. Сьогодні я з цим Богом, завтра я з тим Богом. Aujourd'hui, je suis avec ces dieux et demain, je suis avec un autre Dieu. Сьогодні я так вірю, завтра я по-іншому вірю. Aujourd'hui, je crois ça et demain, je crois autre chose. Ви знаєте, немає твого мого Бога. Vous savez, vraiment, c'est pas ça avec Dieu. Є наш єдиний Бог. Il y a un seul Dieu. Є єдиний істинний Бог. Il y a un Dieu. І ми дивимося, приходить пробудження через цього царя. Il y a vraiment... Bon, à travers l'histoire d'Asa, Знаєте, пробудження приходить, коли ми очищаємо своє життя від ідолів. la grâce vraiment vient lorsque nous jetons vraiment tous les idoles et nous adorons le vrai Dieu. Ми маємо переглянути своє життя. On doit regarder dans notre vie. Кому я служу? Qui je sers? Je sers Кому я поклоняюсь? qui vraiment je suis en train de servir? Як це оприділити? Comment vraiment? Ви можете глянути, про що найбільше ви думаєте. Vous pouvez vraiment regarder ce que vous pensez de plus. В моменти викликів до кого ви звертаєтесь? Dans des moments difficiles, chez qui vous rentrez. Знаєте, є люди, які в моменти викликів звертаються до Бога. Il y a aussi de ces gens-là dans des moments difficiles, ils partent chez Dieu. А є люди, які в моменти викликів звертаються до інших людей. Il y a aussi d'autres personnes qui recourent à d'autres personnes, До грошей, à l'argent, до влади, au pouvoir, до зв'язків. aux relations. І це є їхні ідоли. Et ça, c'est ça leur idole. І Аса показує через своє життя цю історію. Ah, ça nous montre dans sa vie toute une histoire. Він почав добре. Il a commencé bien. 10-й вірш говорить. Dans le 10e verset, on dit, Але трошки історії. c'est une histoire là. Знаєте, він прийняв знову ж таки рішення служити Богу. Il a pris la décision de servir Dieu. І Біблія говорить, Бог дав мир. Et Dieu a dit, il a tout fait. Ви знаєте, коли ми ставимо своє життя в правильний порядок перед Богом, приходить мир.
Lorsque nous sommes devant Dieu, il y a quelque chose de bien qui vient là. Але це не означає, що не буде викликів. Cela ne veut pas dire qu'il y aura vraiment des appels. Ворог, він пробує вкрасти цей мир. Le diable, vraiment, il cherche à prendre vraiment nos rêves. І Біблія описує, що в царя Аси було приблизно 500 тисяч воїнів. Il dit vraiment dans la vie vraiment d'Asa, il y avait au moins 500 et quelques. Але армія, яка прийшла на нього, була мільйоном. Il avait 500 et quelques soldats, mais l'armée qui est venue chez lui, le combattre, c'était vraiment des milliers. Тобто в 2 рази більше. 2 fois plus grand. Уявляєте собі, мільйон людей озброєних прийшов. Regardez-vous, vraiment, des millions de gens viennent. І 10-й вірш говорить Le реакцію 10e Аси. verset dit, il nous montre la réaction d'Asa. І кликнув Аса до Господа, Бога свого, і сказав: Господи, нема кому, крім Тебе, допомогти численному або безсилому. Допоможи нам, Господи Боже наш, бо ми на Тебе опираємося, і ім'я Твоє ми прийшли на цю безліч. Господу, Ти, Бог наш, нехай людина не має сили проти Тебе. Asa marcha au-devant de lui, et il régnera en bataille dans la vallée de Gestapha et près de Méréchak. Asa invoqua l'Éternel son Dieu et dit: Éternel, toi le seul à pouvoir venir en aide aux faibles comme aux forts. Viens en notre aide, Éternel notre Dieu, car c'est sur toi que nous avons approuvant, nous sommes venus en ton nom contre cette multitude. Ô Éternel notre Dieu. 11-й вірш. І побив Господь кошиян перед Асою та перед Юдою, і кошияни повтікали. А ти вже читав, так? Да? Молодець, пророче рухаєшся. Ви знаєте, ми бачимо молитву. Nous voyons la prière d'Asa. І ми бачимо відповідь на молитву. Et nous voyons vraiment la réponse de cette Ви prière. знаєте, немає значення, якої величини ворог приходить до тебе. Il n'y a pas vraiment de différence. Має значення, якому Богу ти прийняв рішення служити. Prendre vraiment la décision vraiment de servir Dieu. Яким би великим цим ворог би не був, Бог завжди більший. Dieu est toujours grand. Дуже часто люди, коли вони бачать ворога, вони забувають про велич Бога. Il y a aussi de ces gens-là, lorsqu'ils voient vraiment l'abondance, ils oublient vraiment le privilège des yeux. Сьогодні ми співали, поклонялися, який є великий Бог. Aujourd'hui, nous avons chanté vraiment comment notre Dieu est grand. Я думаю, що ми часто десь не розуміємо, наскільки він великий. Et nous devons vraiment comprendre combien de fois Dieu est grand. Можливо, є якісь певні моменти минулого, які показують нам недостаток віри. Peut-être il y a eu des moments là dans notre vie, ça ne nous a pas vraiment montré vraiment la foi, des trucs comme ça. Може, щось сталося не так, як я собі хотів. Peut-être il y a quelque chose qui s'est passé tel qu'on ne s'attendait pas. І я десь собі допустив, що Бог не настільки великий. Peut-être on s'est dit au moins que Dieu n'est pas grand. Але насправді Бог, і Mais Він є certainement великий. Dieu est vraiment grand. І Він тримає в твоїх руках. Et Тебе il nous prend в dans своїх ses mains. руках. Il t'a déjà pris dans ses mains. І немає значення, що відбувається в твоєму житті. Бог все одно з тобою. Dieu est avec toi tous les jours. Ми не завжди це бачимо. Et nous voyons cela chaque fois. Ми не завжди це відчуваємо. Et nous sentons vraiment cela. Але якщо ми вірні, як Аса, ми побачимо це. Si nous croyons vraiment comme à ça, nous allons vraiment voir, expérimenter cela dans nos Просто vies. треба час. Il nous faut juste le temps. І Біблія говорить, що Біблія вони виграли цей бій. Ils ont appelé vraiment. Знаєте, апостол Павло каже такі слова, Pavlo dit, що якщо ти в цьому житті надієшся тільки на себе, то ти нещасна людина. si dans ta vie tu ne fais que penser vraiment à toi, tu n'es pas vraiment bon. Ви знаєте, ми покликані бути щасливими. Avec l'appel de Dieu, nous devons vraiment être contents et heureux. Тому що ми пізнали живого Бога. Nous vivons la vie de Dieu. І ми можемо покладатися на нього. Et nous pouvons vraiment être en lui. Ви знаєте, 15-й розділ показує, як пророк прийшов до царя. Le 15e verset nous dit, nous parle de tout Знаєте, cela. Бог слідкує за нами. Dieu fait avec nous. І приходять часи, коли Він хоче нас підбадьорити. Il y a aussi un temps là que Dieu veut nous bénir, nous élever. І в 15-му вірші сказано, перший вірш. Dans verset 15, on dit, А Азарія, син Оведів, злинув на нього Дух Божий. l'Esprit de Dieu fut à Azaria, fils d'Obed. І чуть-чуть нижче він говорить йому пророцтво. Et là en bas, vraiment, on nous parle de tout. Послухайте мене, Асу та весь Юдо і Веніамин. Господь з вами, якщо будете з ним. І якщо будете його шукати, він дасть вам знайти себе. А якщо ви залишите його, залишить вас. Другий вірш. Vous pouvez vraiment lire le deuxième verset. Ти вже прочитав? Не будеш це читати? Тобто сказано, що якщо ви будете з ним, він буде залишатися з вами. Si vous êtes avec Dieu, il sera toujours avec vous. Якщо ви його залишите, Si vous l'abandonnez,
Ви залишитесь самі. Donc vous abandonnez vous-même. І продовжує йому розказувати, що було і як, і ті всі моменти. Ils ont continué à raconter vraiment dans la Bible ici. І потім приходить 7-й вірш. Il y a aussi le 7e verset. І він каже, але ви будьте міцні. І нехай не ослабнуть ваші руки, бо є нагорода для вашої чинності. Donc fortifiez-vous et ne laissez pas vos mains s'affaiblir, car il y aura un salaire pour vos œuvres. Amen. Деколи в нашому житті, знаєте, ми задаємо собі запитання. Il y a de ce moment-là, on se questionne dans nos vies. Для чого я стою за істину? Pourquoi je suis là en train de chercher Dieu? Чому я маю йти проти цієї системи світу? Pourquoi je dois partir à l'encontre des systèmes de cette terre? Чому я маю відрізнятися від людей в цьому світі? Pourquoi je dois être différent des gens de ce monde? Знаєте, і цей пророк приносить відповідь. Et ça, vraiment, Dieu nous donne vraiment Він каже, les слухай, réponses. за твої діла є нагорода. Il dit, Є нагорода за те, що ти робиш це. il y a vraiment, quoi ça, les œuvres, il y a un salaire de tout ce que tu es en train de faire. За твою чистоту, за твою вірність. Pour ta charité, pour ta croyance, il y a toujours un salaire qui t'attend. Є нагорода. Il y a un salaire. За те, що ти слухняний Богу. De tout ce que tu es en train de servir Dieu, il y a un salaire. Є нагорода. Il y a un salaire. За те, що ти служиш Богу, є Tout ce que tu es en нагорода. train de servir, de louer Dieu, il y a un salaire à la fin. І 8-й вірш говорить Et le реакцію 8e царя. verset nous dit, А коли Аса почув ці слова і це пророцтво, яке говорив йому Азарія, то зміцнився він і повикидав всі поганські гідоти. après avoir entendu ces paroles, la prophétie d'Obed et le prophète, Asa se fortifia et fit disparaître les abominations de tout le pays, de Juda et de Benjamin, ville David prise dans le montagne. Все, всього не треба. Це- Тобто Біблія каже, що прийшов Дух Божий в життя людини. La Bible nous dit que le Saint-Esprit est venu dans la vie. Він отримав підбадьорення через пророцтво. Il nous a vraiment pris, І він ще раз приймає рішення в своєму житті. il a pris vraiment une décision. Я буду робити те, що я почав. Je vais terminer ce que j'ai commencé. Я заберу ідолопоклонство свого життя. Il a tout abandonné, Я заберу всі лжерелігії свого il a життя. vraiment tout pris. І я буду служити Богу. Et il a pris la décision de dire que je vais chercher à adorer l'Éternel. І він звернувся до свого народу з таким закликом. Et il est retourné vraiment à sa nation. Зібралися весь народ, Il a pris vraiment toute la nation de Dieu. і вони прийняли рішення. Et ils ont pris une décision ensemble. Не просто рішення, вони заключили завіт з Богом. Non pas que la décision, mais ils ont pris vraiment une vraie décision de servir Dieu. Знаєте, і таке радикальне рішення. Il y a aussi des décisions là très radicales. І нам важливо це прочитати і почути. Et c'est vraiment très important de lire et d'entendre. З 12 по 15 вірші. Du 12e verset au 15e. І ввійшли вони в умову, щоб звертатись тільки до Господа, Бога їхніх батьків, усім своїм серцем та всією своєю душею. А кожний, хто не буде звертатись до Господа Бога Ізраїля, буде забитий від малого до великого, від чоловіка аж до жінки. І заприсяглись вони Господові голосом сильним, і окликом, і сурмами, і рогами. І тішився весь Юда тією присягою, бо вони заприсяглися всім серцем своїм, всією своєю волею шукати Його. І Він дав їм знайти себе, і Господь дав їм мир навколо. Vous pouvez lire vraiment du 12e verset au 15e. Ви надієтеся, що вони прочитають? Амінь. Тобто ми бачимо цю історію, Lorsque nous voyons toute cette histoire, що коли народ приймає правильні рішення, lorsque la nation vraiment prend une vraie décision, Бог дає мир. et Dieu vraiment le bénit. Бог благословляє. Dieu vraiment le bénit. І Біблія говорить, що коли вони зробили це, радість прийшла в їхнє життя. Lorsque ils prennent cette décision, nous voyons vraiment la joie venir en eux. І хочу сказати таку річ. Et je vais vous dire quelque chose. Якщо є недостача радості в твоєму житті, S'il n'y a pas vraiment la joie vraiment dans cette vie, можливо, є недостача правильних рішень в твоєму peut-être on n'a житті. pas pris vraiment de vraies décisions. Якщо є недостача радості в твоєму житті, S'il n'y a pas vraiment la joie dans notre vie, а можливо, є ідоли, які ти до сих пір не викинув з peut-être свого il y a vraiment життя. des idoles que nous devons jeter de nos vies. Знаєте, якщо є недостача радості в твоєму житті, S'il n'y a pas vraiment la joie dans nos vies, можливо, є якась нечистота, з якою ти не розібрався peut-être в il y a своєму encore des житті. saletés qu'on ne s'est pas encore débarrassé de nos vies. Бо вони сказали, прийми рішення служити чистим Dieu dit vraiment prenez la décision et soyez vraiment propres і будь вірним в цьому. et croyez vraiment. І радість прийшла. Et vous allez voir que la joie va venir. Знаєте, Бог завжди радіє за своїх дітей. Et Dieu se réjouit toujours de ses enfants Коли ми приймаємо правильні рішення. lorsqu'on prend vraiment des vraies décisions. Амінь. Amen. Біблія каже, що Бог дав їм цю радість.
Dieu dit, la Bible nous dit vraiment, Dieu donne vraiment la joie, le bonheur. Знаєте, мені подобається ця атмосфера, яка описується тут. Cette atmosphère, vraiment, lui plaît, c'est qui est écrit dans la Їх Bible. ніхто не заставляв приймати рішення служити Богу. Personne ne leur a dit vraiment de prendre la décision de servir Dieu. Вони самі прийняли це Ils ont рішення. pris eux-mêmes ces décisions. І вони сказали, ми хочемо. Ils ont dit, nous voulons. Вони кажуть, я всім своїм серцем, Ils ont dit vraiment de tout leur cœur. вся моя воля, всі мої бажання, Ils ont dit vraiment tout notre souhait. вони в цьому рішенні. Ils ont pris cette décision. І Біблія каже, вони тішились від Et цього. la Bible dit, Ви знаєте, Новий рік завжди приносить переоцінку цінностей. vous savez vraiment que quoi, ça, chaque nouvel an nous donne vraiment quelque chose Приносить, de знаєте, nouveau. якийсь такий аналіз, чи все в моєму житті на своїх місцях. On fait toujours quelques analyses. Чи все те, чому я поклоняюся, я би мав поклонятися. On fait vraiment des bilans. Чи все те, в що я вірю, є справді істинний Бог. Si ce que nous croyons est réellement de Dieu, Чи все те, в що я вкладаю свій час, своє життя, це то, що від мене очікує Господь. tout ce que nous faisons vraiment dans notre vie, est-ce que c'est ce que Dieu attend de nous? Знаєте, Ісус Навин на закаті свого життя прийшов і сказав, виберіть. Dieu vient dans notre vie et dit, prenez votre choix. Гляньте історію і прийміть рішення. Regardez l'histoire et prenez la décision. Так само Аса приходить і каже, шановні, La raison aussi, Asa est venu, il dit, давайте заключимо з Богом завіт. prenons vraiment la décision de servir Dieu. Давайте посвятимо себе Богу. Louons Dieu. Знаєте, є таке поняття, як перепосвячення. Il y a aussi de ces moments-là, Коли ти ще раз аналізуючи те, хто ти во Христі, lorsque tu analyses qui tu es vraiment en Dieu, ти ще раз, розуміючи більш глибше Бога, tu vas encore comprendre mieux Dieu, розуміючи відповідальність перед Ним, comprendre vraiment, ти приймаєш рішення tu prends vraiment la décision, бути слухняним Йому, le servir, служити Йому. le louer, l'adorer, le chercher. Це завжди приємно Богу. Et c'est toujours vraiment fantastique. І Бог обіцяє, що Він дасть тобі сили в цьому бути Et Dieu dit, вірним. vraiment, il va te donner la force de faire tout cela. Знаєте, те, що я відчув в цьому післанні, Vous savez vraiment ce que nous sentons vraiment dans що toutes ces Бог, écritures. він очікує від нас нових рішень. Et Dieu vraiment attend de nous vraiment une nouvelle décision. Знаєте, людина без рішень нічого не міняє. Les gens sans décision, vraiment rien ne change. Людина, яка не оприділилася, куди вона йде в нікуди. Les gens ne savent pas vraiment ce qu'ils font, ce qu'ils doivent faire. Людина, яка не знає свого покликання, Les gens ne reconnaissent pas vraiment leur appel. яка не знає плани в Бога для її Les життя, gens qui ne connaissent pas vraiment le plan de Dieu dans leur vie, вона буде виконувати чужі плани. ils vont commencer à faire autre chose. І диявол в цьому постарається. Et le diable se réjouit vraiment de ça. Знаєте, 16 розділ говорить про це. Le verset 16 nous dit, Знову прийшов ворог на Ізраїль. il y a eu quelque chose qui est venu dans la nation d'Israël. І Аса перелякався. Et Asa vraiment, Він забув ту історію, il a oublié vraiment cette histoire. коли мільйон прийшов. Quand le million vraiment de guerriers sont Коли venus, вони кричали до Бога, і Бог дав перемогу. quand ils ont crié Dieu et Dieu leur a donné la réponse, Цього разу він взяв золото з храму, ils ont pris vraiment quelque chose en побіжав or до чужого царя et parti vraiment chez un і autre Dieu. заплатив їхній армії. Et ils ont commencé, vraiment. І знаєте, почав гратися в політику. Ils ont commencé à jouer avec la politique. Іди напади на того, щоб він на мене не нападав. Ils ont commencé à faire vraiment toutes ces І choses. знаєте, Бермудський треугольник. Vous savez, Не знаю, як це перекласти, так. Да. Ну, може, це в нашому розумінні це значення. І Бог звернувся знову до нього через пророка. et Dieu est encore retourné chez eux. Він каже, ти що, не пам'ятаєш, як було тоді, коли пройшов мільйон? Il dit, vraiment, tu ne te rappelles pas lorsqu'il y avait des millions de guerriers chez toi? Це твоя вже історія з Богом. C'est ton histoire avec Dieu. Так само я міг зробити це. Il faut aussi vraiment. Но по тій причині, що ти довірився іншим, Mais si tu crois encore dans d'autres dieux, я вже не дам тобі перемоги над цим je ne ворогом. peux pas encore te donner vraiment la victoire. Ви знаєте, для нас важливо тримати свої рішення. C'est vraiment très important chez nous de prendre vraiment ces décisions. Якщо були битви в твоєму житті, Si on regarde dans notre vie, і Бог допоміг тобі їх виграти, et Dieu nous aide vraiment, то пам'ятай про ці перемоги. rappelez-vous vraiment de ces choses. Навіть коли якісь обставини в твоєму житті, Même lorsqu'il y a des obstacles vraiment dans la vie, які можуть виглядати як поразка, як програш, même si c'est vraiment c'est très mauvais, пам'ятайте, що війна ще не виграна. rappelez-vous que Це тільки битва. ce sont des choses passagères peut-être. Іншими словами, може бути битва програна, але війна ще не закінчена. Ouais, c'est la bataille vraiment qui va se terminer. Ouais, да, розумію, так. Так, ти то зрозумів, а вони зрозуміли? Ага, напевно. А все, що ви не розумієте, хай Дух Божий вам дає. Amen. Знаєте, і
І я просто хочу, щоб ми так само, як в часи Ісуса Навина, як в часи Аси, ми прийшли сьогодні до Бога. Il veut vraiment qu'on puisse prendre vraiment une décision, vraiment de servir Dieu aujourd'hui, Давайте встанемо devant nous, перед святим Богом. devant le Dieu vraiment de joie. Угу. Вова, можете мене це? Чи є в вашому житті рішення? Est-ce qu'il y a une décision dans votre vie? Чи хочете ви бути тими, хто поважає Бога? Est-ce que vous voulez vraiment être les gens qui craignent Dieu? Служити йому в чистоті і правді? Le chercher vraiment dans la sincérité? Є такі серед вас? Est-ce qu'il y a de ces gens-là parmi nous? Знаєте, якщо ви хочете це робити, я би хотів, щоб ви сьогодні молилися разом зі мною. Si vous voulez vraiment le servir Dieu, honnêtement, on va prier tous ensemble. Знаєте, є важливість проголошення через своє Il y a життя. vraiment certains appels vraiment très importants dans nos vies. Коли я приходжу до Бога, кажу, ось я, Господь. Lorsqu'on nous sentons dans la présence de Dieu, nous disons, me voici Seigneur. Боже, благослови. Dieu béni. Оце моє життя. Ça c'est ma vie. Оце моє серце. C'est ça voici mon cœur. Оце моя воля. C'est ça mon appel. Я хочу поважати тебе. Je veux te servir. Я хочу служити тобі. Je veux t'adorer, te chercher. Благослови, Господь. І Бог каже, є нагорода. У мене є сьогодні бажання молитися. Et notamment, aujourd'hui nous allons prier. Тому якщо ти хочеш поновити свій завіт з Богом, Si tu veux prier vraiment pour la vie, прийди сюди, ми будемо молитися разом. venez vraiment si vous voulez qu'on puisse prier pour vous. Solidifier encore votre foi.